Зараз я покажу. Я акробат. Я проста. Називається напряжена рубка. Вона виглядає отак. Бачили? О. Потім поворот. Ще поворот. О. Що, вона так файно йде? О. Але треба того, не дуже захоплюватися, без фанатизму. Бо можна себе палець відрубати, коліно, руки. Це було що таке? Це значить дуб. Сухонький дуб. Рівненький. Був би якби не рівненький, то би ми його не розрубали. Понятно? Ой, як файно все пішло. Це все піде, такий файний дробовець сухонький. Дубу. То піде десь того. Я думаю, що в ресторан спальня. О, топи. От і все. І ковен розрубаний.